Світлана Сафригіна – господиня цього меблевого раю. На початку 90-х вони з чоловіком не побоялись ризикнути і почати власну справу. І вже 20 років колишній продавець – приватний підприємець. Її день розписаний по хвилинам. Вона не лягає раніше опівночі, а встає о 5-й ранку. Від неї залежить 7 працівників фірми. Світлана Тимофіївна відповідає за кадрові, фінансові, організаційні питання. Проте називати себе бізнес-вумен відмовляється навідріз. Я так собі представляю бізнес-леді, та яка сидить. Сидит вот так вот, ходит по салонам, занимается только лишь собой. Мне никогда этим заниматься совершенно. Отсюда прибегаешь, еще несешь какие-то документы, которые не успел в течение дня что-то где-то доделать, что-то где-то изучить, потому что у нас каждый день новое законодательство меняется. А просто тупо, просто работать, то есть зарабатывать деньги, это невозможно по нынешним временам. Розповідаючи про бізнес, Світлана постійно згадує чоловіка. Разом з Юрієм вони зробили себе самі. Після розпаду Радянського Союзу молода пара, не маючи жодної підтримки, відкрила одне з перших в місті приватних підприємств. У родини не було навіть авто. Молодший син часто хворів і потребував уваги. Проте Юрій і Світлана не з тих, хто жаліються на долю. Вони звикли покладатись лише на себе. Это был 92-й год, мы ходили с ним по городу, и вот мы жили в тот момент на Павловской улице, я люблю очень свой дом тот, это была первая наша квартира, где мы без мамы жили, вот. И нашли подвальчик, вот он у нас так и есть, в центре города, и нашли этот подвальчик, он был такой, там жили бомжи, вот, там такой безлад был, что ой-ой-ой, и мы узнали, какому ЖЭК оно принадлежит, это было новшество, там ЖЭКи на нас тоже смотрели с открытыми глазами, типа вы что тут с дуба упали, или как там, я не знаю сказать, то есть удивились очень. Ну, мы взяли у них в аренду, я не помню, это были купоны, это что были сумасшедшие деньги какие-то. По тем временам, но тем не менее, мы взяли, Юра сам делал проводку, я, будучи беременной, клеила обои, ну, жутко было. Потом машины у нас не было, мы, знаете, как вот только говорят, птичка по зернышку клюет, и мы, да, очень трудно было, но надо было что-то делать, а не просто сесть и сидеть, и ой, какие вот, и что же нам делать дальше. Заздрість, нерозуміння, осуд – через все це пройшла наша героїня. Не зламатись від труднощів Світлані допоміг бійцівський характер. Жінка не звикла поступатись принципами. Вона не дає хабарів і не тримає біля себе випадкових людей. Адже колектив – її друга родина. На підприємстві Сафригіних люди працюють понад 10 років. А якщо йдуть, то лише у декретну відпустку, жартує Світлана. За описами психологів, ділова жінка в ідеалі яскрава особистість. Вона жіночна і не жорстка. Інтелектуальна та фізично активна. Рішення ухвалює сама, але чудово вловлює настрої інших. Вона готова ризикувати, цілеспрямована, впевнена, гідно реагує на критику, зауваження і навіть образи. Ці якості в них цінують підлеглі. Вона у нас молодець. Все, она у нас понимает нас, если там где-то какая-то помощь нужна, если какие-то сімейні проблеми, там що, вона у нас умничка, все, вона нам все об'ясняє і все, приходимо к общему знаменателю вдвоєм, так що очень даже хорошо. Я с удовольствием работаю, правда. Від буденних справ наша героїня відпочиває на дачі. Щоправда, набагато рідше, ніж хотілося б. Вона мріє про вільний час, щоб взяти за улюблені справи – читання та плетіння. А ще дуже хоче, щоб сімейну справу продовжив син. Адже фірма для Світлани – як дитина. Так само, як малюк, вона завдавала клопоту, робила перші кроки, ставала на ноги. Зараз господиня пишається дітищем і не планує зупинятись на досягнутому. Каже, було б більше часу, розширила поле діяльності, зайнялась чимось ще. А поки всі сили спрямовує на розвиток підприємства. Світлана з ностальгією згадує радянську добу, коли працювала з 8 до 17. Проте, каже, зараз не змогла б повернутися до такого життя. Вона сучасна ділова жінка, якою її зробили доля та час. Ірина Койбідата, Дмитро Коробков, новини телекомпанії «Луч».